Знаємо, що зараз ви перебуваєте на Лиманському напрямку. Розуміємо, що зараз ворог там активізував наступальні дії з боку села Зарічне, Торське. Якщо можете, то, будь ласка, поділіться оперативною інформацією, яка зараз обстановка на вашому напрямку і що зараз там ворог намагається застосовувати. Оперативна обстановка залишається тяжкою, оскільки ворог намагається атакувати з періодичністю десь раз на 1-2 години. Звичайно, що погода сприяє тому, щоб ми успішно тримали оборону. Не вдається просунутися абсолютно від слова зовсім. Але враховуючи те, що все-таки є достатньо сил і перевага, на жаль, поки що в живій силі та особливо бронетехніці і артилерії, звичайно, дуже багато ударних можливостей за рахунок керованих авіабомб, які запускаються з території ворога і досить далеко від наших позицій. Ну, якщо ви знаєте, мабуть, що всі прекрасно розумієте, фактично знищити або збити керовану авіабомбу дуже тяжко. Напродуч в нас є достатньо силових засобів, особливо аеророзвідки. Хочу подякувати нашим пташкам, тому що маємо дуже хорошу оперативну інформацію. І практично всі зміни, які тактично відбуваються, якраз на Лиманському напрямку, біля Торського і в навколишніх селах, то ми вчасно, набагато вчасніше, ніж про це думає ворог, випереджуємо в тому, щоб бути готовими до наступних їхніх дій.